Hello, my dear friends. I'm so happy to see you today. Рада вас сьогодні бачити. Today we will talk about grammar. Сьогодні у нас з вами граматичний урок, а саме вказівні займенники. So let's start. Якщо предмет поряд, він один, ми використовуємо this. Цей, ця, so this. Ця машина. This car is expensive. Ця машина дуже дорога. That. Якщо предмет далі, ми показуємо ось далі. А та машина, та дешева. That car is cheap. That car. Repeat, please. This, цей, поряд. That, далі. That, далі. До речі, якщо ми використовуємо вказівний займенник, артикль не потрібно. One, один. Не потрібно казати цей, один телефон мій. This is my phone. Це мій телефон. This is my phone. Якщо предмети поряд і їх багато, plural, множина, ми використовуємо these. Порівняйте, будь ласка, this and these. Трохи протягуємо. Okay, now you repeat. Very good. This, these. Покажіть мені, будь ласка, оці ноутбуки. Show me, please, these laptops. Good. Якщо предмети далі множина, ми замість these говоримо those. Ті, множина. Ой, а хто ті люди? Who are those people? Do you know them? Ви їх знаєте? Хто ті люди? Who are those people? Вони далі, ми показуємо. О, там далі. О, а ті люди мої друзі. Those people are my friends. А ці люди, хто ці люди? Who are these people? Who are these people? Ой, ці люди мої друзі. These people are my friends. These people are my friends. Okay, let's train a little bit. Давайте трошки потренуємося. Ця машина. This car. Та ручка, дайте мені ту ручку. That pen. Give me that pen. Вона ось там далі. That pen. These. Мені потрібні ці олівці. I need these pencils. These pencil. Ті. Ті, ще раз. Those. Їх багато. Множина. Those. Thank you so much for your attention. I would like to invite you to become my students. Запрошую вас стати студентом в моїй школі і навчатися англійською разом. Ми будемо багато слухати, проговорювати, дивитися відео, ставити вимову з допомогою скоромовок, тренувати граматику, доводити знання до автоматизму з допомогою автотренажерів. І так, кому цікаво, приєднуйтесь. Посилання ви знайдете під відео.